маленький, незначний. А ще не просто живий, а й дуже активний. Кліщ, який сховався у шкірі молодої пацієнтки, швидше за все жіночої статі, каже досвідчений лікар-травматолог травмпункту лікарні швидкої допомоги Тернополя Володимир Мацюк. А кусають переважно самки, бо інстинкт розмноження і самозбереження зашкалює. Захищають яйця, які виношують. Чи відривається сам животик, каже кліщихи, із тими яйцями, чи вона відпадає, чи її викручують. Відповідно, попадаючи в землю, вони розвиваються і там відновлюється рід. Тому самі кліщі не кусають, кусають дівчата. Непроханого квартиранта з шиї пацієнтки лікар викручує. За сьогодні, каже, це вже третій випадок. В даній ситуації для того, щоб видалити кліща, треба його зажати. Чи пінцетом, чи звичайним варіантом зажиму і викрутити проти годинникової стрілки. Проте не всі, хто виявляє у шкірі кліща, біжать за допомогою до медиків. Дехто береться видаляти шкідника самостійно. Лікарі застерігають, це небезпечно. Та якщо вже взялись, робіть це правильно і якнайшвидше. Як можуть самі видалити, то зразу видалити. Це місце обробити зразу спіртом або йодом. Для того воно зразу іде таке почервоніння, можна застосувати офлокаїнову мазь, щоб зняти запальний процес. Ну і звернутися до нас для проведення превентивного лікування. Можна змастити олією і прикрити, є такі пластмасові пробочки, щоб задати такий вакуум, і тоді, значить, вони вилазять. Ну це не завжди. Часто у тілі залишається голова кліща, а сама комаха може бути заразною. У травмпункті її видалять правильно, а при потребі лікарі-інфекціоністи нададуть спеціальне превентивне лікування. Цьогоріч в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги Тернополя вже пролікувалось 35 людей. Торік з квітня до листопада більше 500. Страшний же не сам укус, переконують лікарі, а його наслідки. Ідуть артрити, ідуть міокардіти, ідуть гепатіти, ну в більшості це ідуть артрити, руховий апарат страждає, ідуть неврологічні такі от наслідки невріти. Це до смертних випадків не приводить, але приводить до інвалідності. Де чатує небезпека, передбачити важко, тому вирушаючи на природу, одягайте світлий закритий одяг. Повернувшись додому, обов'язково ретельно огляньте тіло.